Зверніть, будь ласка, дорогу для проходу колони. Дайте дорогу для проходу колони питання. Thank you.
Народним Народ, пишіть, будь ласка. Ісландія змінила Конституцію, Україна також може це зробити. Цікаво, що там фашистські марки. Цікаво, скільки там антифашистські марки брав. Він йде з цього. Від Лаври на Європейську. Ну, партія регіонів. Тут? Зараз ми ще не бачили, де кінець колони. Я от 13 колон знімаю колони. 13, ну 14 колон. До лиця серед хлібів волошки.
Вже наступило. Ну так. Да. Тимчасовий нація ваша голова, да, колони ваша? Ні, там вже, ні. Вони вже пройшли, вони вже все вмісті, так? Ну як? Во-во-во-во-во-во, опа! Спалений флаг в партії регіону. Лозунги комуняки на гіляку, зека гяло.
зажжений флаг партії регіонів. Асфальту Мазепи и Грушевского. Ребята пошли сейчас по Крещатику и повернули по улице. Ну, короче, так, нет, кроме партийных флагов партии регионов, никого нет. Однопартийная акция. Так, слышишь, я эту самую жопу снял. Граждане Украины, Союз граждан Украины сделали флешмоб, подняли плакат, мы не хотим Европу через жопу. Понял? Классно, классно. Все? Так, подожди, подожди. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
ще десь може корів. Come on!
Старайтесь, вас радует вас! Yeah.